Шановні панове офіцери, прапорщики, сержанти, солдати, шановні жителі міста Кам'янець-Подільський. 30 листопада 2020 року особовий склад 48-ї інженерної Кам'янець-Подільської бригади буде святкувати свою п'яту річницю з дня створення бригади. Користуючись нагодою, хочеться побажати всьому особовому складу бригади здоров'я, успіхів у всіх начинаннях, а також військового щастя. За цих 5 років 48-ма інженерна бригада з нікому невідомого з'єднання перетворилась на міцну і потужну силу інженерних військ. Мені, як людині, яка стояла у витоків створення бригади, в перших своїх словах хотілося б виразити дуже велику вдячність тим людям, які вклали допомогу, які надали дуже велику допомогу в створенні бригади. Це і на той час народний депутат України Мельниченко Володимир Володимирович та весь колектив міської ради. А також щиру вдячність хочеться сказати за велику духовну підтримку настоятеля Петра і Павла, отця Олександра. Щиро вам вдячні. Хочеться сказати, що формування бригади проходило в найважких умовах. 30 листопада 2015 року бригада була створена на підставі директиви начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України. На той час 4 окремих інженерно-технічних батальйони, це такі як 308, 309, 310 та 311, вже тривалий час виконували бойові завдання на сході нашої країни. Формування бригади проходило на базі 11-го понтонно-мостового батальйону. Під час формування бригади заново були створені управління бригади та 321-й окремий інженерний батальйон. Тільки завдяки наполегливій праці, тільки завдяки самовідданості особового складу вищезазначених військових частин в найкоротший час бригада була створена і приведена в стан бойової готовності. І на завершення хотілося б ще раз подякувати всьому особовому складу, який приймав участь в формуванні. Ще раз принести велику вдячність Мельниченку Володимиру Володимировичу, Сімашкевичу Михайлу Істафійовичу, отцю Олександру за той неоцінений вклад, який вони вклали у формування нашої бригади. А весь особовий склад поздоровити з цим п'ятирічним юбілеєм. Слава Україні!